зараз просто контрнатак організовує зараз команди Київської Федерації. Руслан Погляд пробуває, не забиває, але на добивання, не добивання. Все-таки встигає там його брат, до речі, його брат, рідний брат. Андрій Погляд і саме Андрій Погляд відкриває рахунок у середньому поєдинку на четвертій хвилині зустрічі. Рахунок стає 1-0. Кидає Бондар, кидає аут. Кінцевич, передача вдала, яка передача, здавалося. І все, гар таки не збирається поступатися своїми позиціями, своїми амбіціями. Але не вийшло. А тим часом забуває.